Президент України провів нараду з керівниками силового блоку та військових відомств. Петро Порошенко заслухав доповіді про те, що вже зроблено для реалізації воєнного стану. Серед цікавого, для більшості громадян Росії чоловічої статі в'їзд на територію України значно обмежується. Зокрема, росіяни віком від 16 до 60 років тепер можуть бути допущені на територію нашої держави лише після ретельної перевірки та з гуманітарних причин. Це робиться для того, щоб зменшити можливості Росії з організації диверсій та інших форм дестабілізації в Україні. Я хочу ще раз наголосити, жодної цивільної людини запровадження воєнного стану не торкнеться. Разом з тим, ми скористаємося можливостями, які надає введений воєнний стан, для посилення можливостей Збройних сил України для відсічі російської агресії. Окремо ставлю завдання про інформування світової спільноти про агресивні дії Російської Федерації та позицію України щодо цих дій. Весь світ зараз з нами. Ми дуже вдячні світовій громадськості, лідерам світових держав за чітку і послідовну підтримку позиції України, вимогу чітку до Російської Федерації щодо негайного звільнення українських військових і українських бойових кораблів і вимога до Російської Федерації щодо деескалації ситуації в Азовському, Чорному морях, Керченській протоці.